Саме зараз, коли саміт в Делі завершився, оскільки вже розлетілися делегації, сьогодні роз'їжджається преса, так важливо зрозуміти, а якими є його головні підсумки саме для України? І друге, ще важливіше, а що після цієї двадцятки? Адже за рік, коли, як всі ми сподіваємося, таки закінчиться війна, Україні все одно доведеться мати справу з міжнародними організаціями, з тією ж групою 20, наприклад, щодо відновлення, щодо відбудови, щодо можливих репарацій від Росії. І варто зрозуміти, що після цієї двадцятки. Перший висновок, і це помітили всі, хто робив цими днями репортажі із прес-центру саміту для ЗМІ своїх країн. Що Захід готовий виносити українське питання на порядок денний, навіть коли держава-господар і не організовує формальне обговорення ані щодо війни, ані щодо допомоги Києву у вирішенні нагальних питань. Британія, Штати, ЄС, топ-політики країн-партнерів в рамках інших запланованих дискусій все одно переводили розмову від більш загальних тем до тієї ж, наприклад, зернової угоди. А фінальну декларацію Вашингтон вважає дуже сильною. Саме про це, за підсумками візиту, сказала газеті Financial Times глава американського Мінфіну Дженет Єлін. Сполучені Штати не бачать того, щоб ці формулювання будь-яким чином послаблювали позицію G20 щодо України. Зрозуміло, що складно знайти мову, яка б задовольнила і США, й інші країни, але ми відчували, що хочемо застосувати потужні висловлювання, потужні формулювання. І, по суті, це і стало дуже сильним. Але якщо відійти навіть від мови дипломатії і говорити лише про конкретику. В Делі багато говорили про перспективи зернової угоди. І коли Індію покидала турецька делегація, з джерел серед її членів стало відомо, що Анкара, попередньо переговоривши із багатьма учасниками, протягом цього тижня збирається інтенсифікувати переговори щодо відновлення українського транзиту, сподіваючись до ООНівської зустрічі у Нью-Йорку 19 вересня вже мати певний результат і з цими пропозиціями прибути до США. Цей індійський саміт показав, наскільки багато залежить від держави, яка приймає двадцятку, а відповідно формує порядок денний і запрошує гостей. Є вже розклад на наступні 3 роки, і 2024-й – це Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Втім, країна не дуже-то і проукраїнська. 2025-й – Південно-Африканська республіка, та сама політика. 2026-й – за розкладом. Це мають бути Сполучені Штати. Ну, якщо двадцятка тоді відбулася в Нью-Йорку чи Вашингтоні, зрозуміло, що Україна би отримала зелене світло, максимально сприятливий режим. Втім, несподівано проти проведення групи 20 у 2026-му у Сполучених Штатах. Зараз виступив Китай. Саміт в Делі був і своєрідним тестом для Пекіну. Як він поводитиметься щодо українських питань в майбутньому? З одного боку, не було Сі, з іншого, за даними джерел у делегаціях, Піднебесна не була і такою уж активною у спробах блокувати чи пом'якшити формулювання щодо України, як Делі і очікувана Москва. Щодо Росії цікава деталь. Путін і цього разу не прилетів, хоча переговори щодо цього були, і 2024-го, схоже, виникнуть аналогічні проблеми. У всякому разі, в інтерв'ю, на яке мало хто звернув увагу, а дарма, президент Бразилії сказав індійським журналістам, питання арешту президента Росії, якщо він таки збереться на двадцятку у 2024-му, розглядатиме суд країни з урахуванням виданого Міжнародним кримінальним судом ордера. Якщо Путін таки вирішить приєднатися, ухвалення рішення про можливий арешт перебуває у повноваженнях судової влади, а не мого уряду. І на фоні новин, що і Путін, і Сі запрошені до Ріо, це формулювання звучить так, що Бразилія і свій обов'язок виконала, і далі умиває руки. Так, від сіл випоки не варто чекати прямого запрошення України приєднатися до дискусії, як робила Індонезія, коли проводила саміт на Балі. Але є ще і цілий рік, щоб переконати, що позиція Києва має звучати із перших вуст. Так само, як і вже зараз готувати питання, які могла б розглянути двадцятка. Бо коли від Китаю зараз пролунало? Саміт G20 був націлений на вирішення економічних питань, і це не майданчик для врегулювання проблем геополітики та безпеки. То у 2024-му Україна, сподіваюсь, якраз готова буде виносити на розгляд топ-політиків світу саме економічні питання і, зокрема, відбудову. Ну, а головний висновок, який я зробив для себе, перебуваючи тут, в Делі і в кулуарах двадцятки, що ця війна, українська війна, все одно змінює світ. Змінює, відповідно, і політиків, і політику. І тому у 2024-му, коли вже в Бразилії зберуться сильні світу цього, це все одно будуть інші погляди, інші дискусії.
і, сподіваємось, інші рішення. З Делі із засідання Великої Двадцятки Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер» для марафону «Єдині новини».